Заслужений художник України та член Національної спілки художників Юрій Лесюк свою персональну виставку у Писанковому місті робить не випадково, адже тісно пов'язаний із Коломийщиною, бо народився у славному селі Ковалівка. Саме звідти й розпочався його творчий шлях. Потім було навчання у Одеському художньому училищі імені Грекова та Київському художньому інституті. Вже здобувши освіту, молодий художник опинився у Львові. Відтоді і по сьогодні чоловік працює там викладачем у коледжі декоративного і ужиткового мистецтва імені Труша. Та при цьому займається станковим мистецтвом. Мої роботи – це мої ці околиці, оцей осередок Гуцульщини нашої Коломийської. Оцим я живу, оце змальовую, про це розповідаю, жартую і то мені сниться. Ну, оце моя творчість така. Юрій Лисюк – учасник понад 80 регіональних, республіканських та міжнародних виставок. Однак у Коломиї своє мистецтво презентує вперше. Тому теперішню виставку чоловік називає своєрідним звітом перед земляками. Ця виставка, можливо, вона така трошки зібрана, деяка ретроспекція, бо тут у мене є і старіші роботи, і новіші, але я зібрав по напрямках такі, бо я маю деякі напрямки такі. От, зокрема, в цьому залі у мене тут зібрані такі гротескні роботи, може трошки такі народного плану. Там в мене є деякі речі, портрети, натюрморти більш реалістичного характеру такого. І там в мене потім наступні зали, там є багато картин тематичних таких, які взяті з життя нашого цієї околиці Гуцульської. На відкриття виставки художник до Коломиї приїхав не один. Підтримати митця зі Львова прибули рідні та друзі. Виставка дуже весела, дуже колоритна, дуже радісна, дуже життєрадісна. А крім того, що вона отака яскрава і весела, така етнографічна, можливо, дуже мене вразили руки старших людей. Там є бабуся, руки. Там навіть не так її вишиванка, не так її сорочка, там інших людей. Відвідало захід чимало поважних коломиян. Серед них був і місцевий відомий художник Мирослав Ясінський. У нього із Юрієм Лисюком особливі стосунки. Для мене це надзвичайна виставка, бо це художник, це мій дуже близький родич, мій вуйко і мій перший вчитель. І дякуючи Юрію Лисюку я став художником, тому що пішло все від нього. І поки живуть такі художники, як Юра Лисюк, то буде жити Україна, тому що ви самі бачите, людина, яка прожила все життя у Львові, ну, він працює, він зав кафедрою живопису у Львівському коледжі Труша. І ви подивіться, ні одної роботи на тему міста. Ковалівка, Карпати, Гуцульщина – це душа, це те, що, звідки ми пішли і що в нас всередині. На честь виставки дирекція музею влаштувала невеличку мистецьку імпрезу. Свої привітання Юрію Лисюку слали єпископ Микола Сімкайло, відомий гуморист та краєзнавець, заслужений артист України Микола Савчук, заслужений майстер народної творчості України Михайло Тимофіїв та ще багато знаних гостей. Сама ж виставка пробуде у Коломийському музеї близько місяця, тож всі охочі мають нагоду познайомитись із творчістю свого земляка.